Ой, це таке життя важке було. Він весь час був під чужим прізвищем. Навіть рідна дочка Наталка, старша, вона не знала, що це батько. Марія Созунівна згадує Степана Бандеру, керівника організації українських націоналістів, в провід якої потрапила у 10 років. Тоді на Рівненщині була зв'язковою. Як неважко було, але я ходила, ходила і листівки розкидала, і дізнавалася, скільки де який гарнізон стоїть, і передавала, і проводила. От одна боївка, а треба провести до другої. В лавах Української повстанської армії, що стала силовим крилом ОУН, каже жінка, були в більшості звичайні сільські люди. Вони йшли захищати рідну землю від поляків, німців, а зрештою і від комуністів. Бандерівцям приходилося з червоною партизанкою із армією польською, Крайова. Загородовою, да. От. І з німцями приходилось воювати, а допомоги ні від кого не було. Підтримували повстанців від мала до велика. В ОУН, а потім і в УПА була залізна дисципліна, віра в Бога та в Україну. І коли вони вступали у ряди бендерівців, то була присяга, і як казав Бандера, або смерть, або Україна. І ось ми всі були учасники УПА. Наше село, 60 хат, всі були помічниками, всі участвували, діти, старі і малі. Війна повстанців із радянською владою тривала понад 10 років після Другої світової. Воювали за незалежну Україну. Опиралися не на життя, а на смерть. Радянська пропагандистська машина прикладала ніякі зусилля для боротьби із підпільниками, згадує Марія Созонівна. Презирством люди дивилися, коли переходили із села у місто і так далі, перехідьки, так їх і називали. Перехідьки. Ну, це така хороша жінка, хороша така сім'я, Романовичі, як же знаю. Чого вони стали перехідьками? А вона тоді розказує, уже, що каже, прийшли вночі, взяли брата і розстріляли. Каже, хто? Бендерівці. І ми, каже, почали боятися, от бендерівців перебралися в Костопіль. Як вона заходить, що то треба було, заходить у КГБ чи ще кудись там, то той, що забирав брата, із погонами сидить у кабінеті. Визвольний рух перекинувся і на схід. Дніпро став стратегічним містом для ОУНівців, центром східно-південного підпілля. Область мала досить розвинуту мережу. Архіви СБУ, кажуть історики, нараховують близько 1000 членів. Звідти ж самих повстанців – понад 5000. Поки військова адміністрація не зрозуміла, хто це такі, була ще можливість, і це відбувалося, творити такі легальні чи напівлегальні органи влади. Навіть наша обласна управа, Дніпропетровська, на той момент, вона мала печатку, де був тризуб, ну і не просто тризуб, а було написано «Українська держава». Займалися ОУНівці активно пропагандистською діяльністю. Тут мали кустарні друкарні. Промислові знаходилися в Західній Україні. Тоді було важливо сформувати самостійний світогляд місцевого населення. Завданням було переорієнтувати людей, які розуміють, що є мізки в голові, що є альтернатива чому, що Україна може бути як не під Гітлером, так і не під Сталіном, а бути самостійною соборною державою. В Дніпрі ОУНівці мали декілька конспіративних квартир. Історики називають мінімум 10. Це в АНД районі, також на вулиці Грушевського, Січових Стрільців та на проспекті Поля. Кажуть, фактично все місто просякнуте діяльністю ОУН. В цьому будинку знаходилась одна з декількох штаб-квартир членів ОУН. Саме тут вночі таємно вони збиралися та планували свою підпільну діяльність. Наразі у Дніпрі зареєстрували електронну петицію щодо перейменування вулиці Шмідта у вулицю Степана Бандери. Вона набрала майже половину голосів. Збір підписів триває. Якщо назбирають 1000, її розглянуть у міській раді. Вирішили зареєструвати петицію, де показати, що в місті є патріоти, які не проти цієї назви. В місті, щоб влада вже рахувалася не тільки там умовно з
організацією там громадською, чи там з народними депутатами, чи активістами, але й з суттєвою підтримкою громадськості саме міста Дніпра. Під Новий рік Верховна Рада України ухвалила постанову про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв. Державним святом відтепер є 1 січня, день народження Степана Бандери. Зареєстрований у ВР наразі проект постанови щодо повернення Бандері звання Героя України посмертно. Руйнуючи імперські міфи, колонізаторські міфи Російської імперії, більшовицької, білої, червоної Росії, якої завгодно, ми сьогодні створюємо, народжуємо свою державницьку національну міфологію. Це прекрасно. Головне, щоб ми в цьому відрізнялися від наших сусідів з-за поребрика і не творили собі кумирів, і не творили собі догматів. 110-ту річницю з дня народження Степана Бандери в Україні святкуватимуть смолоскипною ходою. Вже традиційно у Дніпрі її почнуть від парку ракет у 18-й. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.